другий імпічмент. У Палату представників Конгресу США внесли резолюцію про усунення від влади чинного президента Дональда Трампа. Його звинуватили в підбурюванні до заколоту. Тим часом ФБР попереджає про збройні протести по всій країні у день інавгурації Джо Байдена. Останні подробиці події у США дивіться далі. В американській столиці посилюють охорону. До дня інаугурації Джо Байдена у Вашингтоні працюватимуть 15 тисяч нацгвардійців. Підстав для цього чимало, зокрема й заява Федерального бюро розслідувань. Там попереджають про збройні протести до дня присяги нового президента. На вулиці, кажуть, вийдуть праворадикали по усій країні. Обраний президент тим часом обіцяє притягнути до відповідальності тих, хто підбурював до штурму Капітолію. Чи не боїться він за таких умов інаугурації під відкритим небом і ризику стати мішенню для радикала, цікавиться преса. Я не боюся принести присягу на вулиці. Я думаю, критично важливо, що всі, хто підбурював людей до того, аби ті шкодили державній власності, наносили величезні збитки, залякували інших, були покарані. Вже сьогодні Палата представників, більшість в якій у демократів, проголосує за резолюцію про усунення Дональда Трампа від влади. Політики закликають віце-президента США Майка Пенса скористатися 25-ю поправкою до Конституції, яка дозволяє Пенсу оголосити Трампа нездатним до президентської служби і автоматично звільнити, ставши президентом. Утім, шансів на це, припускають ЗМІ, небагато. Напередодні, після тривалої перерви, Пенс і Трамп таки зустрілися у Білому домі. І за даними джерел CNN та Reuters, погодилися продовжувати роботу до кінця своїх каденцій. Якщо віце-президент заклики усунути Трампа проігнорує, вже завтра Палата представників може провести голосування по імпічменту. Процедура символічна, адже до інаугурації нового глави держави лічені дні. Однак Дональд Трамп таки має шанс стати першим в історії американським президентом, якому двічі оголосять імпічмент. Якщо завтрашнє голосування буде успішним, обвинувачення спрямують до Сенату, і вже той визначиться з датою розгляду. Дональд Трамп не з'являвся на публіці з середи, дня пам'ятного мітинга, який завершився штурмом Капітолію. Сьогодні ж поїде до Техасу, де відвідає завершену ділянку свого проекту – стіни з Мексикою, яка мала би зупинити нелегальну міграцію. Майже тиждень, відколи за підбурювання штурмовиків його заблокував Твіттер, американський президент зберігав тишу. Нині ж очікується, що зможе прокоментувати останні події і вже удруге у своєму житті. Відповідатиме на питання щодо імпічменту. Катерина Федорченко, Яна Слісарчук, Спецкор, 2+2.